Чи шкідливий кетчуп? І яка норма його використання? Ні, кетчуп не шкідливий. Все залежить від кількості спожитого продукту. Звичайно, кетчуп не є повноцінним сніданком або обідом, але є дуже смачною, іноді корисною добавкою до обідів або до основних страв. На кожній упаковці нашої продукції вказана рекомендована доза до одноразового споживання. Зазвичай це становить 2 чайні ложки кетчупу. Отже, кожен може зробити свій вибір.